твоє серце – таємничий сад. Мешкає, працює в нім Дух Божий. Скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Вона – найбільший скарб, найперший плід. Без неї мертві всі слова, всіх мов. Бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його. Цей плід – любов. Бува зростає гріх, немов бур'ян, приносить сум, тривоги, заздрість. Та Дух Святий у серці християн викохує солодку, світлу радість. Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і визріє тоді в потрібний час терпкий, але корисний плід довготерпіння. Від суєти давно стомився світ, тривоги й клопоти затягують у вир, але звисає із слухняних віт Христовий дар, Господній мир. У мороці без неї світ потоне, від злості все охопить марнота, її нам треба тони. Цей плід коштовний, Божа доброта. Воно поранення усі лікує, діла його крокують у безсмертя. Добро без нього зовсім не смакує. Таке важливе перед Богом милосердя. Є від лукавих стріл надійний щит. Лиш має бути віддана і щира. Як золото, нехай вона блищить. Перлина саду Божого – це віра. Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, спадкує землю тиха лагідність. Усе мені можливо, до сваволі один лиш крок, а гріх – поганий гість. Коли спокус чигає скрізь доволі, нам є від духа плід чудовий – стриманість. Твоє серце – таємничий сад. Мешкає, працює в нім Дух Божий. Плід чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Амінь.